Чому я постійно повертаюся сюди? Чому щоразу, коли я намагаюся покинути це Богом забуте місце, я опиняюся там, де зупинився, навіть ще глибше в зоні? Це місце, з якого я не можу втекти. Я дійшов до центру. Я загадав своє бажання і був проклятий ним. Я втратив частину себе в зоні. І я продовжив блукати нею в надії знайти те, що було втрачено. Спогади людини, яка колись дотримувалася волі моноліту. Це історія про загубленого сталкера. Це моя історія із зони. Обретешь то, что заслуживаешь.